Якщо алергія, препарат «Цитрин» допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. «Цитрин» прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. «Цитрин» діє в центрі алергії. Купила металошукач та вийшла в поле збирати ворожі міни заради своєї корови. Жителька невеличкого села Степова Долина на Миколаївщині Ганна Пліхчинська вражає своєю сміливістю. Від початку Великої війни 67-річна жінка залишалася під обстрілами, аби доглядати за господарством. Та коли все-таки вирішила виїхати до Черкащини, забрала з собою корову Лану. Тепер, повернувшись до повністю розбитого рідного села, взялася за відновлення і попри небезпеку з металошукачем виходить. Ходить в поля. Уже пройшла всі городи, бо тому що моя корова пасеться везде. Воно яма, бачите, яка? Це був приліт? Ну так. Да. Пані Ганна з металошукачем у руках показує нам свій величезний город і вирви від ворожих снарядів. Воно, бачите, палку поставила, де воно ракета, з ним та біда, снаряд зірвався. Це вона, да? Ото воно зараз побачить. Воно, бачите, оде. Дивіться, як воно. І от тут вона одна ще є. Так само вона. Вона позривалася, от я просто повитягувати. Я просто намітила, щоб знати, де воно. До свого повністю розбитого росіянами села Степова Долина, що на Миколаївщині, пані Ганна повернулася навесні. Це село і до Великої війни було невеличке, а тепер тут живуть лише 9 місцевих. Пані Ганна досконало знає, якими боєприпасами гатили по будинках. Коли вперше вийшла з металошукачем, знайшла навіть ворожий дрон. Жили собі горя, не знали. Бачите, осколки які цього. Тут осколки, порозривані були тільки. А от там є, стоять ті. Снаряди, такі позривані вже вони. Бо я там була, знайшла на тому городі, таке воно, знаєте, як ото дрон. Такі крила два, і ще всередині отака камера. Пані Ганна розповідає, навіть під обстрілами доглядала за господарством. Торік влітку виїхала до Черкас. І з собою забрала свою Лану. Так вона називає корову, заради якої, зізнається, спеціально придбала металошукач. І обстежує поля, перш ніж випустити її на пасовисько. Заради Ланочки я ходжу і метал шукаю по городі. Така пані вредна, що то сил нема. Вона скоро телятку вродить. Пані Ганна каже, хоче відновлювати своє понівечене обійстя. Окрім корови Лани, знову завела невеличке господарство. Телят купила, і курчат привезла, з Черкас курчат привезла, там купила. І вже навіть встигла посіяти городину. Воно й картошка росте у мене, і кабачки, і цибуля, і чесник. Все на світі. Це ви вже зараз посадили? Ну так, да, весною. Місцеві сміливістю пані Гани захоплюються, як от і її сусідка Олена. Жінки разом під обстрілами доглядали за великим господарством. Пані Олена кілька тижнів як повернулася до села. Каже, проситиме металошукача у своєї приятельки. Я ходила і без металошукача. Я воно за коровами вже туди, на ту сторону ходила. Ми самі такі самі, як баба Аня. Вона молодець. Місцеві чекають, аби їм відновили водопостачання та допомогли з відбудовою. Тут кожен будинок понівечений ворожими обстрілами. Пані Ганна живе в єдиній більш-менш вцілілій кімнаті. Газ був, вода була, світло було. Все було, все було. Прекрасно жили. А тепер попробуй. Стали бомжами, ніде нічого нема, що хочете роби. Жінка мріє, аби встановити нові вікна, бо коштів на їхню заміну не вистачає. Мені хоча б вікна зробити, а це все сама зроблю. Я собі все позамазую, побілюю і пороблю, це не біда. Саме головне, щоб були вікна і двері. Діти та онуки пані Ганни зараз живуть у Миколаєві. Каже, за неї дуже непокоються, як дізналася, що вона сама вишукує у полях уламки від російських снарядів. Кличуть приїхати до себе, та жінка навідріз відмовляється. Наше мені той город. Я в городі не хочу жити, ні в городі. Ні комфортно, ні в селі добре. Більше з рідного села жінка каже, їхати нікуди не хоче. І щодня молиться за наших захисників. Саме головне, що кончилась війна. Боже, Боже, це саме головне. І щоб всі солдатики живі, здорові були, Господи. Луїза Ірьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ», єдині новини.